дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Український кінорежисер і письменник Олександр Довженко сказав: «Українська пісня – це бездонна душа українського народу». І з цим не можна не погодитись. Сьогодні в нашій студії народний аматорський вокальний ансамбль «Вітовчани» Палацу культури «Корабельний». Білосніжна вже цвіте. Біля тої вишні, коло тої хати, козак бравий перший раз іде. Біля тої вишні, коло тої хати, козак бравий перший раз іде. Підійде повняне, та вікно завняне. Почуй, дівчинонька, ти почуй, медідонька, відчини на вулицю вікно. Та чи ти не бачиш, чи не помічаєш, що чекаю я тебе давно? Та чи ти не бачиш, чи не помічаєш, що чекаю я тебе давно? Білосніжна все цвіте. Біля тої вишні, коло тої хати, козак бравий третій раз іде. Біля тої вишні, коло тої хати, козак бравий сотий раз іде. Біля тої вишні, до тієї хати, козак бравий свата. Році ви святкуєте 20-річчя. Розкажіть, будь ласка, про історію створення колективу. Хто стояв у витоках? Наш колектив був створений на базі хора. Хора «Світанок» при Глиноземному заводі. Керівник, покійний Ворошилов Микола Миколайович, дав згоду, щоб ми організували більш мобільний і такий маленький состав. Ми прийшли до такого висновку, що хор – це великий, масштабний такий, а такий мобільний, що можна в любу, посадити в будь-яку маршрутку, маленький транспорт і десь поїхати з концертами. І прийшли до такого висновку, і отак у нас організувався цей колектив. Які були перші пісні, перший репертуар, як він взагалі змінювався? Ну, справа в тому, що хор народний, і ми так і продовжували співати ті самі народні пісні, але тільки більше вже, я як керівник трошки, може, робив аранжировки геть другі, не такі, як для хора, а для мого колектива
ну, так сказати, адаптував іменно під свої голоси, під ті голоси, які в мене співали. А коли ви стали керівником, які труднощі вас спіткали, от перші? Все ж таки, колектив аматорський. Ну, таких великих труднощів не було, бо я був загорівся, хотів срочно зробити такий колектив, зразу репертуару набрав. Ну, єдина проблема, може, це проблема всіх наших самодіяльних колективів. Як якийсь концерт, хтось не може, або на роботі, або ще якась проблема сімейна. Ну, дякувати Богу, в мене такі учасники, що стали розуміти і виконують ці вимоги мої. Пане Олександр, ви з самого першого дня існування? Можна я буду розмовляти на російській мові? Можна. Да, я з самого початку, основання цього колективу. Вот. А практично я взагалі, скільки себе помню, а помню я себе з 5 років, вот з 5 років я виступаю. Родився я в Росії, в прекрасному місці Южного Уралу, це Башкирія. Там такая природа, горы, леса, озера. Я родился на берегу реки Белой, чистейшая река. Поэтому там сама природа, когда я уходил на рыбалку, на охоту, ну, она заставляла просто что-то петь. А начинал я, как начинал я, с молитвы, с бабушкой ходил по селу. Она была певчая, там три старушки, и я с ними. Вот, потому что родители были на работе в колхозе, тогда был Советский Союз, и я с ними начинал ходить там, отпевания, похороны, и мне так это понравилось, у меня голос был тонкий, высокий, и так я до второго класса пропел, пока старый коммунист, это учитель по истории, меня раз в школе остановил, говорит: «Миронов, если ты не бросишь петь молитвы, то я тебя исключу с октября». А это было раньше так страшно, вот на этом-то так и закончилось. А потом, сколько я себя знаю, до сих пор, конечно, куда бы я ни ехал, армия, институт, вот, и везде я пел. А сейчас единственные трудности я испытываю, потому что я уже лет 5, ну, в ансамбль я уже давно, со дня основания, в церковный хожу, лет 5 хожу в церковный хор, и вот это незнание музыкальной грамоты мне там трудновато очень. Вот. А так, конечно, после школы пошел в техническое училище. В Киеве, когда я занимался, год работал, ходил в академический хор. И там один раз, я однажды по Хрещатику иду, там объявление, объявляется конкурс в вокальную студию при Доме ученых. Думаю, попробую. Вот, попробовал, и преподаватель там с консерватории «Придумываю ученых», это там недалеко от театра, и прослушал, и она взяла два человека, меня из мужчин и девушку с педагогического института. Ну, тоже достижение неплохие. Да, ну, просто было неудобно очень далеко добираться, я полгода с ней занимался, а потом, после окончания института, я как только приехал в Николаев, я сразу начал искать, это мое первое, это хор и сауна. Хор я нашел, я 3 года занимался у Затуряна Анатолия Ильича. Вот. Ну и, а потом, я живу в Октябрьском, потом хор «Царство ему небесное» Ворошилов. И вот Василий, наш преподаватель, прекраснейший человек и специалист, наверное. Вот. И потом вот этот ансамбль. А потом были поездки: Польша, Минск, Москва. Ну, до речі, пані Наталю, розкажіть, вот, де ви були вже, да, з колективом? Які сцени покоряли? Ну, самое запоминающееся – это фестиваль в Минске. Фестиваль, Гайда. Международный фестиваль «Гайда». Нас, казацкой песни. Нас отправили вместе с ансамблем «Черноморцы». Ну, впечатления, конечно, огромные. Во-первых, тоже красота Белоруссии. Очень нас хорошо приняли, так. Очень хорошо. Прям в восторге мы были от публики. Мы собрали полный зал в первый день, во второй день. Ну, в общем,
на уровне послов государств. Да, да. Мы грязь лицом там не ударили, конечно. Робити, дівчинонько мила, на вкраїні далекій. Буду хустки брати, зеленого жита жати, на вкраїні далекій. Буду хустки брати, зеленого жита жати, на вкраїні далекій. А що будеш їсти, дівчинонько мила, на вкраїні далекі. Сухарі з водою, аби серце із тобою на країні далекі. А де будеш спати, дівчинонько мила, на країні далекі. Під вербою, аби серце із тобою на країні далекій. В степу під вербою, аби серце із тобою на країні далекій. Кобзон під'їжджає, дівчинонько плаче, куди їдеш, козаче? Козаче, з собою візьми мені на вкраїну далеку. Козаче, з собою візьми мене із собою на вкраїну далеку. Козаче, з собою візьми мене із собою на вкраїну далеку. Козаче, з собою візьми мене із собою на вкраїну далеку. Пані Марія, а що для вас пісня? Скільки ви вже співаєте? А з дитинства. У нас в дворі росла така розкішна груша, їй там скільки сотень років, я не знаю. І от під нею збиралися батьки, батько садив мене на коліна і починали співати. А батька був такий тенор, дуже гарний, збиралися сусіди. Сідали, стелили там якісь рядна і співали, і ми, діти, співали. Отож, з дитинства я пам'ятаю отакі старинні пісні, чумацькі пісні, потім воєнні пісні. І теж, скільки себе пам'ятаю, школа, хор, ансамбль. Після інституту прийшла на завод, теж в ансамблі. Потім я попадаю в хор «Світанок» до Миколи Ворошилова. І там... не знаю, вже не пам'ятаю навіть скільки років проспівали. Потім мене запросили в Вітовчани. І ось уже 15 років я в Вітовчанах. У нас, і хоч не маю я музикальної освіти, але наш Василь Йосипович, він навчив. Ми по нотам співаємо. Це дуже талановита людина. І з нею навіть... і без язики заспіває. Отакий він у нас стриманий, любящий, заботливий. З таким керівником не одну сцену ми ще покоримо. Ой, не одну. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, про досягнення. Сьогодні так багато нагород принесли, грамот, дипломів. Ну, я мушу сказати, що старався, звісно, до кожного серйозно підходити, до кожного мероприємства, як якийсь конкурс там, чи фестиваль.
Особливо, коли поїздка, от і в Мінськ поїздка була, і навіть в Москву ми їздили на коляду, якщо пам'ятаєте, колядували. Бо ми практикуємо не тільки пісні, але й обряди такі народні показуємо. Ну, саме такий, що нам саме більше, що нам сподобалось, це остання поїздка, яка була в той рік, це на Тернопільщину, місто Теребовля. Там фестиваль був, і нас там дуже тепло прийняли, і дуже багато було вражень. Ну і саме основне, я должен сказати, що така передача телевізійна, як «Folk Music», на яку нас запросила Оксана Пекун, і випадково так сталося, що наша пісня «Світе місяць» стала піснею року. І нас запросили на новорічну цю зйомку, де нашу пісню ми разом співали з співачкою українською Інеш, яка зробила обробку цієї пісні з таким з восточним уклоном, і ми разом це співали. На саме казашка. Да. Ну, а нагороду нам вручав сам Пономарьов, що нас дуже здивувало і вразило. Усе... Ми гордимося. Так, дали невеличку медаль срібну і оцю грамоту, почесно. Ну, наші глядачі також мають можливість зараз подивитись фрагмент цієї пісні. Так. Вишенько в небеса, тече річка, та й водиці не догнать. Під калиною, під калиною, тече річка, та й водиці не догнать. Як то вечір із водою, дівчина йшла, під калиною зустріла козака, під калиною зустріла козака. Та й водиці не догнать.
не так багато вже часу залишилось. Будь ласка, розкажіть про плани на майбутнє. Чи буде якийсь концерт від вітовчан? Вже все-таки ювілей. Так, у цьому році нам виповняється 20 років. І ми плануємо звітний великий концерт такий, який відбудеться 26 травня. Ми там хочемо, ну, геть все показати саме краще за наші ці роки, наш репертуар і навіть обряди. Ми готуємо обряди і разом з обрядами пісні покажемо. І ми були дуже раді, якби і ви запросити би вас разом. Ви маєте можливість наших глядачів запросити. І глядачів, само собою, будуть афіші і все. Ну і вас ми запрошуємо з телекамерами. Ну і звичайно, коли закінчується цей учбовий рік, то у нас є традиція нашого колектива, що ми всі разом їдемо десь відпочивати. Ну, відпочинок такий, з піснями, з танцями, з пляжем і все таке. Ну, а цей рік плануємо ще поїхати у творчу поїздку Хмельницькою область, там є, нас запрошують, якщо вдасться, то ми ще й туди з'їздимо. Ну, я думаю, все вам вдасться. В нашій студії був народний аматорський вокальний ансамбль «Вітовчани» Палацу культури «Корабельний». З піснею ми розпочали ефір, і я пропоную піснею його завершити. А з вами зустрінемось рівно за тиждень. Гарною народу весрін гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Весрін гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Батько хрещений, дарити пожмені золотих грошей на життя хороше. Весрін гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.